Привіт! Мене звати Анастасія і я вітаю вас на каналі Анастасія про мистецтво. Це мій новий формат відео «10 фактів про митця». Сьогодні я хочу вам розповісти про 10 цікавих фактів про французького художника Анрі Матіса. І факт перший. Він народився в 69-му році, 1869 році, в дуже заможній родині. Батьки мали великі плани на його майбутнє, тому він вступив до університету і здобув юридичний диплом. Але у 22 роки він захворів апендицитом і кілька тижнів лежав удома. Мати подарувала йому коробку фарб, і він почав малювати для розваги. Згодом зрозумів, що йому дуже подобається живопис і вирішив залишити юриспруденцію заради мистецтва. Батько був дуже незадоволений. Факт другий. У 1892 році він подав документи до École des Beaux, однієї з найкращих художніх шкіл у Франції, але провалив іспит. Тоді він почав щодня стояти біля школи і випадково, навмисно стикатися з вкладачами, показуючи їм свої малюнки. Через кілька тижнів один із них, Остав Моро, запросив його на заняття. І у 1894 році Матіс ще раз провалив іспит, але вже в 1895-му, у свої 26 років, він таки поступив. Факт номер 3. У 1894 році його дівчина Каролін народила доньку Маргарет. Каролін фактично стала його домогосподаркою, тому що Матіс проводив більше часу за живописом, а вона доглядала дім. Факт 4. У 1900 році він купує картину Сезана, якого називає богом живопису. До того часу роботи Матиса були дуже тьмяними, але під впливом Сезана його стиль почав розвиватися і став яскравішим. Факт 5. Хоча Матіс був консерватором, у 1905 році він зустрічає двох художників – Андре Дера та Моріса Вламінка, які були яскравими представниками богемного життя. Їхні родини вважали їх наркоманами і п'яницями, але разом вони створили нову форму живопису – фовізм, дуже яскраву і експресивну. Факт 6. У 1912 році Матіс їде до Марокко, його захоплює світло та кольори Північної Африки, особливо його вражає, що люди в кафе курять кальян, але дивляться на золотих рибок у склянках. Ці рибки згодом з'являться в його багатьох картинах. Факт 7. Він одружився за Маль у 1898 році. Але вже у 1917 році вона залишиться вдома, а він вирушить на південь Франції з молодою італійською моделлю Лорет. Там він створив близько 50 інтимних портретів Лорет за 6 місяців. Факт 8. До кінця 50-х років роботи Матіса продавалися дуже добре. У 1924 році він переглянув умови договору з галереєю, щоб отримувати більшу комісію. Виставка того року була розкуплена за один день. Факт 9. Під час Другої світової війни у Матіса діагностують рак, і у 1941 році його переоперували успішно, але він залишився прикутий до інвалідного візка. Його лікували в Черниці протягом 2 років, щоб віддячити їм, він спроектував і оплатив будівництво нової церкви у Ван на півдні Франції. І вийшла дуже матісовська церква, яскрава та красива. Факт 10. Останні роки життя Матіс був прикутий до ліжка, але не переставав творити. Він відмовився від пензля і почав вирізати колажі з великих яскравих аркушів кольорового папіру, створюючи фантастичні роботи. Багатьох з цих колажів вважаються його найкращими роботами. А мене звати Анастасія. На цьому каналі я розповідаю про мистецтво та митців. Я також митець, і мої роботи ви можете побачити на моїй сторінці в інстаграмі, QR-код якої ви зараз бачите на екрані. Я вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. До зустрічі і па-па!